Цього чекають 109 кінотеатрів по всій Україні. В національний прокат виходить кіноверсія легендарного концерту «Океану Ельзи». Торік влітку 20-річчя свого колективу Святослав Вакарчук із друзями відзначив великим концертом на стадіоні Олімпійський. 75 тисяч глядачів за 3 години згадали і улюблені пісні, і відчули єднання. Тепер українці зможуть побачити його кіноверсію. Ольга Симак далі. Дві камери, 14 мікрофонів. Легендарний торішній концерт «Океану Ельзи» на стадіоні Олімпійський шанувальники тепер смакують у найдрібніших деталях. На великому екрані можна роздивитися кожну жилку на обличчі Вакарчука. А ще, як під час виступу, розходяться шви на його сорочці. Переглянувши кіноверсію у глядацькому кріслі, він каже, вперше в житті подивився концерт «Океану Ельзи». Я бачив багато разів в Ютубі або там по телебаченню, але це зовсім не те. Коли ти сидиш в великому кінотеатрі з таким звуком, дуже близьке до реального концерту, ну, для мене було відчуття. І так трошки воно пробиває. Торік, 21 червня, їхній ювілейний концерт зібрав рекордні 75 тисяч глядачів. Ще напередодні Славко підхопив ангіну та в передчутті виступу за день зіп'явся на ноги. У чаші стадіону фанати утворили море з українських прапорів. Цього вечора він заспівав найкращі пісні за всі 20 років гурту. За кількістю людей це був офіційний концертний рекорд серед вітчизняних виконавців. Чи був цей виступ найважливішим у його житті, не знає. Насправді, для нас немає важливіших чи більш чи менш важливих концертів. Вони всі важливі. Цей концерт був важливий з двох точок зору. Це був такий, ну, символьний концерт, тому що всі люди зібрались на Олімпійському стадіоні, дуже багато людей, 75 тисяч людей. От. І друге, що там грало два склади групи. Це для мене було важливо. А зняли ми його, мабуть, тому в першу чергу не тому, що він найбільший, а тому, що було зручно знімати. Велика чаша стадіону дає можливість для таких різних маневрів. З 26 лютого кіноконцерт «Океан Ельзи» 20 років разом на великих екранах в усіх великих містах України. Самі музиканти вже завтра вирушають у доброчинний тур до Сан-Франциско. З перших гонорарів 500 000 гривень Вакарчук доправить Львівському військовому шпиталю. Загалом необхідне медичне обладнання коштує 1,5 мільйона. Славко каже, залучатиме знайомих бізнесменів та компанії. Творити не полишає. Чергову прем'єру планує вже в квітні. Народилось декілька пісень про сьогоднішні події. Одна з них буде безпосередньо зв'язана з героями, які віддають своє життя сьогодні на фронті. Але та пісня, про яку я говорив в залі, це трошки інша пісня. Це пісня, на яку мене надихнули сьогоднішні події, це швидше роздуми, чому ж ми прийшли до цієї ситуації. І це пісня питання і звернення до кожного українця. Ольга Симак, Олександр Назаренко, «Факти ICTV».